Значить, проект називається «Консолідація неурядових організацій та місцевих органів влади в Молдові та Україні для сприяння у соціальній інтеграції випускників закладів для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування». Розкажу вам, що проект розрахований на дві країни – це Україна і Молдова, і триватиме 3 роки. Основне завдання проекту – це сприяти у соціальній інтеграції випускників інтернатів України та Республіки Молдови у рамках співробітництва неурядових організацій та державних органів влади. Проект передбачає такі основні 4 стадії виконання. Перша стадія – це дослідження та аналіз проблеми з огляду на актуальну ситуацію в країні. Друга стадія – це навчання та обмін передовим досвідом спеціалістів, які безпосередньо працюють із випускниками інтернатів. Третя стадія передбачає безпосередньо надання послуг цим випускникам інтернатів, їх психологічна підтримка, вироблення індивідуальних планів життя та допомога у працевлаштуванні цих випускників. Четверта стадія – це робота по лобіюванню, а саме залучення державних органів влади та неурядових організацій у конструктивний діалог з метою посилення уваги щодо проблеми та прийняття довгострокових рішень, виходячи з результатів проєкту. Зараз я би хотіла, можливо, більш детальніше розповісти про кожну з цих частин. Перша частина – дослідження. Це дуже важлива, початкувала дуже важлива частина проєкту. На цьому етапі ми долучили національних дослідників кожної країни, а також які під керівництвом міжнародного дослідника зроблять аналіз існуючої літератури та законодавства по кожній країні. Дослідники проведуть ціле коло опитувань випускників інтернатних закладів, а також фокус-групи із спеціалістами, які безпосередньо працюють із випускниками. Все це буде зроблено у національних контекстах 2 країн для того, щоб виявити саме ті послуги, які є зараз наразі в кожній країні, які є в недостатній кількості, яких взагалі немає, необхідно розробити якийсь механізм їх впровадження. На кінцевому етапі дослідження буде розроблено інструментарій оцінки ефективності цих послуг на користь випускників. Та на базі конкретних національних звітів в кожній країні будуть зроблені висновки, які будуть опубліковані в окремому виданні. Значить, хочу сказати, що всі ці частини проєкту логічно пов'язані одна з одним. Тобто дослідження, на основі дослідження будуть в подальшому розроблятися і наступні стадії цього проєкту. Під час 2-го року проєкту будуть проведені тренінги як на національному, так і на міжнародному рівні. Ці тренінги будуть представлені для широкого кола спеціалістів, таких як працівники соціальних служб, директори інтернатів, психологи, юристи, педагоги, представники неурядових організацій, а також прийомні сім'ї. Хочу наголосити, що новина цього проєкту – це додаткова підготовка прийомних сімей щодо прийняття випускників. Тобто, можливо, в контексті України це ще не досить розвинено, але ми пропонуємо додаткову підготовку прийомних сімей щодо проблематики випускників інтернатів або, загальному кажучи, дорослих дітей.